Доброго вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Прем'єр-міністр України Микола Азаров з офіційним візитом перебував у Соціалістичній Республіці В'єтнам. У третю неділю листопада – Всесвітній день пам'яті жертв ДТП. На театральному майдані запалили свічки та автосиреною пом'янули тих, хто загинув у дорожніх аваріях. Сьогодні в Україні професійне свято відзначають працівники гідрометеорологічної служби. У Тернополі втретє відбувся обласний конкурс української пісні. Президент України Віктор Янукович доручив прем'єр-міністру Миколі Азарову залучити студентів до розробки пропозицій щодо формування та реалізації державної молодіжної політики, обговорення та доопрацювання проєкту нової редакції закону про вищу освіту та до розгляду питань щодо запровадження нових організаційних і фінансово-кредитних механізмів забезпечення молоді житлом, інформує сайт глави держави. Прем'єр-міністр України Микола Азаров з офіційним візитом перебував у Соціалістичній Республіці В'єтнам. Голова уряду взяв участь у відкритті українсько-в'єтнамського бізнес-форуму та в презентації в'єтнамській стороні українського літака Ан-148. Також прем'єр-міністр України поклав квіти до монумента національних героїв та до мавзолею Хо Ши Міна. Під час візиту було підписано низку двосторонніх документів. Детальніше про офіційний візит до В'єтнаму у наступному сюжеті. Сучасними характеристиками Ан-148-го в'єтнамці просто вражені і вже після перших перемовин готові до співпраці. Насамперед у високотехнологічних галузях – авіаційній, космічній, суднобудівній. Не менш активно домовлялися про співпрацю і на бізнес-форумі в Ханої. Українці інвестували в економіку В'єтнаму понад 30 мільйонів доларів, натомість тутешні підприємці внесли лише 20. Однак потенціал обох країн величезний. Наші відомства договорилися про те, що мы примем участие в модернизации эксплуатируемых сейчас самолетов семейства АНов. И также будем работать в области сотрудничества в военно-технической сфере, в сфере торговли, в сфере горно-рудной промышленности, сельского хозяйства. Абсолютно конкретные соглашения и абсолютно конкретные переговоры проводились о поставках во Вьетнам, во-первых, самолетов Ан-148, во-вторых, модернизации самолетов Ан-26, которые эксплуатируются здесь. Під час візиту Азарова до В'єтнаму було підписано низку двосторонніх документів, які розширюють українсько-в'єтнамські відносини. Також Україна активізує переговори з В'єтнамом за угодами про зону вільної торгівлі та про захист інвестицій. Ми провели дуже содержательні переговори. Вони пройшли в дуже відкровенній атмосфері. І ми обсудили абсолютно всі сфери нашого співпраці. Хочу только подтвердить, что мы договорились активизировать переговоры по заключению соглашения о зоне свободной торговли и о защите инвестиций. И украинская сторона берет на себя обязательство очень конструктивно подойти к проведению этих переговоров. Микола Азаров сподівається на швидке укладання між країнами угоду про зону вільної торгівлі, можливо, навіть протягом року. Зокрема, у Ханої сторони напрацювали план співробітництва у сфері стандартизації, метрології та оцінки відповідності. Також урядовці обох країн планують підписати угоду про співпрацю у сфері туризму та щодо спільних біомедичних досліджень. Своєю чергою прем'єр-міністр В'єтнаму наголосив, що у цій південно-східній азійській країні українські бізнесмени почуватимуть себе комфортно. Учора фінішував автопробіг у рамках проєкту «Тиждень безпеки дорожнього руху». Впродовж тижня учасники акції проводили аудит траси «Київ-Чоп». Метою заходу було визначити недоліки будівництва доріг, наслідком чого є зростаюча кількість ДТП. Яких висновків дійшли організатори – дивіться далі. Аудит доріг в Україні проводять уперше, хоча потреба такої перевірки вже давно назріла, переконують експерти. Адже рівень ДТП залежить не тільки від поведінки водіїв, а й від якості шляхів. Ще декілька років тому назад введені були до Євро-2012 нові ділянки цього напрямку – Київ-Чоп. І вже буквально через рік тільки на ділянці
рамках цього напрямку у Київській області кількість ДТП зі смертельними випадками зросла на 20%. Перевірка доріг стала фінальною акцією тижня безпеки дорожнього руху. Результати аудиту траси Київ-ЧОП організатори планують опублікувати у ЗМІ і таким чином повідомити громадськість та владу про стан дорожньої інфраструктури. Цель автопробега – проверить дорогу, качество безопасности дороги, или без, насколько безопасная дорога Киев-Чоп. То есть она самая большая у нас получается, вот насколько она безопасная. Вот ребята проехали, просмотрели, они как бы не, уже не кустарно, как бы вот любительские, а профессионально. Проехали, собрали информацию, мы ее обработаем и об этой дороге расскажем в ближайшее время. І до новин краю. У ніч з 18 на 19 листопада ураган знеструмив населені пункти майже у половині районів Тернопільщини. Внаслідок негоди через спрацювання систем захисту ліній електропередач без електропостачання залишилося 25 населених пунктів у 7 районах області. Зокрема, у Бучацькому та Підгаєцькому районах знеструмлено по 6 населених пунктів, у Збаразькому та Козівському – по 5, у Зборівському, Теребовлянському і Чортківському районах – по 1 населеному пункту. Інформує прес-служба облдержадміністрації. Тернопільська обласна асоціація органів місцевого самоврядування Ради Тернопільщини прийняла звернення до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради щодо фінансової потреби в коштах на виплату заробітної плати працівникам соціально-культурної сфери та розрахунків за енергоносії. Детальніше у сюжеті. Понад 170 мільйонів гривень не вистачає в області на зарплату медикам, освітянам, працівникам культури та спорту у листопаді та грудні, а також немає чим розрахуватись за енергоносії. Йдеться у зверненні обласної асоціації органів місцевого самоврядування Ради Тернопільщини. Якщо до 1 грудня 2012 року не будуть виконані зобов'язання держави щодо дотації вирівнювання на забезпечення бюджетів місцевих фінансуванням для наших бюджетних установ, День місцевого самоврядування святкувати перед Кабінетом міністрів. Голова Тернопільської районної ради Василь Дідух каже, на зарплату їм в районі потрібно 10 мільйонів 400 тисяч, а ще близько 4 мільйонів треба віддати за енергоносії. Тому доводиться брати короткотермінові позики, які необхідно за нетривалий час повертати. Василь Дідух просить продовжити терміни погашення короткотермінових кредитів до 21 грудня. Дайте нам погашення. От якби були казначаї, я б з ним сьогодні говорив, чи пиріг. Дайте нам строк погашення короткотермінових бюджетних позичок до 21 грудня. І більше нічого. Нам грошей закрити жовтень і листопад, і почати навіть якусь частину грудня, вистачало. Ми одержали відмову. У нас вже добре, можна одержувати позику, можна і було в п'ятницю. Так нам в п'ятницю і 7,5 мільйонів, які ми просять, дають тільки 1,5 мільйона ніби подачку. Ми її вже погасили на сьогодні. І сьогодні знову прийшли. І ми так будемо по 10%, вибачте, дразнити наших бюджетників, до якого часу. Поступлення наші мізерні. Ви не забувайте, що ми ще гасимо, нам 10% залишається, а решта йде все на по. Ми ж навіть того не піднімаємо. Ж немає предметної професійної розмови, бо немає людей. Затим це можна їх тут заставляти і вирішувати. Питання недофінансування бюджетної сфери характерне не лише для нашої області. Це проблема і Львівської, і Київської областей, зазначив Василь Дідух. І запропонував звернутися ще до президента Асоціації міст України, скликати позачергове засідання асоціації і таким чином вирішити ситуацію, що склалася. У третю неділю листопада – Всесвітній день пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. З цієї нагоди на театральному майдані запалили свічки та автосиреною пом'янули тих, хто загинув у дорожніх аваріях. Лише у Тернопільській області цього року майже 100 осіб.
Щорічно в Україні фіксують понад 200 тисяч дорожньо-транспортних пригод, в яких гинуть більше 7 тисяч осіб, а 40 тисяч отримують несмертельні, але важкі травми, які позбавляють людину можливості жити повноцінним життям. На цьому майдані зібрались люди, яким небайдуже майбутнє, небайдуже своїх дітей, тому що, якщо ми візьмемо Україну, в Україні з початку року загинуло понад 4 тисячі людей, 32 тисячі отримали поранення. Це дуже великі цифри. Якщо порівняти з бойовими діями в Афганістані, які продовжували 10 років, загинуло 15 тисяч військовослужбовців радянської армії. А кожного року у нас на дорогах гине біля 5 тисяч. Це досить жахливі цифри, і ми їх називаємо неоголошеною війною. За статистикою, 30% випадків ДТП скоїли водії зі стажем керування до 3 років. Основними причинами аварії є перевищення швидкості, порушення правил обгону, виїзд на смугу зустрічного руху, недотримання безпечної дистанції, керування у нетверезому стані, а також через неуважність. Як гадаєте, з яких причин найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди? З неуваги. З неуваги і професіоналізму мало у людей. Молодіжі багато за рулем, яка трошки себе некультурно, скажімо так, веде. Але в основному не увага самих водіїв. Якщо взяти водіїв, саме частіше порушення правил дорожнього руху – це є швидкість на дорогах, неуважність до руху в своєму потоці, на зустрічній смузі. Ну і якщо взяти і пішоходів, теж що вони були уважними, коли переходять пішохідні переходи. Якщо є в погану погоду, вони переходять, може автомобіль не має можливості загальмувати, щоб вони його пропустили. Ну і не переходили дорогу в неправильних місцях. Дбати про безпеку на дорогах автоінспекторам допомагає молоде покоління. У Всесвітній тиждень безпеки дорожнього руху, який відповідно до резолюції ООН проходить у листопаді, автоінспектори Тернопільської області провели ряд профілактичних заходів, аби привернути увагу громадськості до проблем безпеки дорожнього руху. Проводяться заходи по профілактиці порушень правил дорожнього руху. В тому числі для цього задіяні юні інспектори дорожнього руху, які водіям вручають рекламні буклети, пам'ятки, що стосується дотримання правил і дотримання заходів безпеки дорожнього руху. Пам'ятки, які юні інспектори руху роздавали водіям та пішоходам, вмістили декілька слів. Молоде покоління обирає безпечний рух. Але враження справляв сам факт, що до безпеки закликають діти. Вони за порядок, культуру, взаємоповагу на дорозі, бо знають, від кожного з нас залежить чиясь доля, чиєсь життя. Свої вміння та знання школярі доносять до старших і менших. Цього дня юрівці організували святкове дійство для учнів свого навчального закладу. Ігри, конкурси, розваги, веселі пісні та сценки. Школярі креативно демонстрували правила поведінки на дорозі однолітка. Був серед героїв свята вже всім відомий міліцейко. Створений співробітниками сектору зв'язків з громадськістю обласної міліції, казковий персонаж вписався в колектив юрівців і вже понад рік зі сцени активно пропагує малим глядачам азбуку безпеки. Не обійшлося свято і без приємних сюрпризів та подарунків. Тим більше, що їх дуже очікувала вся школа, адже напередодні діти брали участь у конкурсі «Малюнка», тематикою якого стала безпека на дорозі. Творчі змагання організували співробітники обласного управління Державтоінспекції. Від них кожен клас навчального закладу отримав пам'ятні сувеніри, адже серед такого різноманіття робіт важко було визначити переможців. Повірте, такі акції не проходять безслідно. Якщо бодай один з водіїв чи пішоходів задумався над своєю поведінкою на дорозі, це вже результат. Листопада в Україні відзначають День працівників гідрометеорологічної служби. Щорічно організації гідрометеорологічної служби країни дають близько 275 тисяч прогнозів і попереджень. Гідрометеорологічна служба України налічує більше тисячі пунктів спостережень за станом атмосфери і водних об'єктів. У Тернопільській області за погодою спостерігали ще у 19 столітті. Тоді функціонували 5 станцій. Однак працювали вони не систематично, тому офіційно на території області гідрометеорологічні станції зареєстровані з 1945 року. Основними нашими завданнями є
перш за все прогнозування погоди, попередження галузі економіки, населення через засоби масової інформації, органи державної влади, місцевого самоврядування про небезпечні та стихійні гідрометеорологічні явища, а також проведення спостережень за погодними явищами, за елементами погоди. Проведення щоденних спостережень за елементами погоди – це основна діяльність, якою ми займаємося. Аби стати добрим метеорологом, потрібно мати високий кваліфікаційний рівень. Але найголовніше – бажання працювати, постійно вчитися чомусь новому та вдосконалювати навики. У Тернопільському обласному гідрометцентрі працює понад 100 працівників. Деякі присвятили цій роботі понад 40 років. І ви знаєте, вже досягнувши достатньо високого професійного рівня, вони не шкодують про вибір своєї професії, і вони дуже задоволені тим, що вони знаходяться на службі і навчають нас, молодих спеціалістів. І ми дуже раді, що нам є в кого повчитися. Перш за все, тому що, ви знаєте, сьогодні освіта дає дуже багато теоретичних знань. Але насправді в нашій роботі надзвичайно велике значення має практика. Оксана Софінська зазначає, що без цікавості та ентузіазму у цій роботі важко, але переважно кожен, хто приходить працювати у метеорологічну службу, залишається. Це говорить про єдине, що робота, напевно, в нас дуже цікава і захоплююча, і затягує людей, які віддані своїй справі. Обласний конкурс української пісні, організований відділом співу Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, втретє визначив кращих. Зібралося близько 50 конкурсантів. Лауреатські звання найвищого гатунку відтепер носитимуть Діана Мосьонс, Юлія Сухович, Олександра Киренчук, Олександра Довгань, Михайло Кушлик, Володимир Сомалюк. Гран-прі отримали Наталія Боянович та Марія Панчук. Найголовніший підсумок конкурсу – це те, що ми мали змогу прослухати справжнє живе виконання української пісні, вважає голова журі Володимир Шагай. Адже це творче змагання було задумане саме для того, аби відродити українське вокальне мистецтво. В першу чергу це артистизм, музикальність. І ми звертаємо увагу також на костюми. Це також якісь вносить елементи в виконання пісні. Надзвичайно важливо, із яким репертуаром виступати, вважає конкурсант Володимир Сомалюк. Минулого року юнак на всеукраїнському фесті «Крок до зірок» саме через неправильно підібрану пісню, на його думку, зупинився за крок до півфіналу. Тур був казковий герой, там треба було. Ну і мені там дали співати Карлсона пісню. Коротше, там чоловічок, що ніби він любить варення, там про Карлсона. Ну, я там співав ту пісню і сказали, що пісня не підійшла до мого голосу, і тоді сказали, що не підходить. Дівчатам до душі ліричні жанри, юнакам жартівливі. І головне, вважають учасники, співати українською легко та престижно. Співаю з дитинства, адже без цього я собі не уявляю подальше з життя. Кожного дня я проводжу свій день з музикою. Не можу я насолоджуватися кожного дня без музики, тому що вона дає мені життя. Сьогодні виконувала, вже виступила Пономарьов «Край дороги не рубай тополю» і українську народну пісню «Солов'їні ночі». Ти любиш співати українську народну пісню? Дуже люблю, бо в мене низький голос і дістався мій голос від бабусі. Журі відзначили високу майстерність усіх учасників творчого змагання. Кажуть, щороку талановитих молодих людей більше є, тому обирати стає складніше. Потрібно слухати серцем, напевно, що як і кожен глядач, звичайно, чи професіонал, чи не професіонал, він слухає серцем. Якщо йому це приємно, до душі подобається, то звичайно, що тоді він ніколи не помилиться, і тоді всі будуть згодні з його вибором. Але, в принципі, ми як музиканти маємо і такі об'єктивніші критерії. Чи частенько співає, чи гарно виглядає на сцені, чи добре поводиться, як, чи розкриває твору. Тому, в принципі, це не так складно, напевно, що, як здається, на перший погляд. Усі учасники пісенного змагання, як подяку за шанобливе ставлення до народної пісні, отримали подарунки. Вперше у Тернополі на сцені обласної філармонії відбувся концерт талановитої співачки, поетеси, композитора Оксани Винницької. Жінки, яка втратила зір та не втратила віри у щастя. Концерт під назвою «Любім того, хто поряд є» – зізнання авторки про откровенне. Про пісенне мереживо галичанки – далі у сюжеті.
Вона співає про кохання, ніжність, про материнську ласку, родинність, про край рідний. Здавалося, перевірені сучасні мотиви, однак особливість очевидна – вони запам'ятовуються. Власне, позитив Оксаниного репертуару, мабуть, ще й тому, що музику складає також вона. І ще одне – не просто пише, пише серцем, оскільки зір втратила жінка 10 років тому. Моїй творчості вже 10 років, але співати я десь почала років 7 тому. Це є Львівщина, так як я з Львівщини, найбільше там в мене концертів є. Була Франківщина, було ще в Польщу запрошувала, я їздила. Зараз сьогодні в Тернополі. Рік тому вийшов у світ дебютний аудіодиск Оксани «Це не просто». Авторка має вже напрацювання й на наступний, який буде релігійного характеру. До речі, більшість концертів Оксани благодійні. На одній із таких зустрічей була і Ольга Махомет, яка й запросила співачку у Тернопіль. У мене була одна мрія. Я просто хотіла, щоб Оксанки голос почули в нас в Тернополі, тому що в неї, знаєте, душа співає, душа. Напевно, Бог їй дав талант за її сильну віру, за терпіння її, за людяність, за благородство по відношенню до ближніх. Концерт закінчився, а зал стоячи аплодував і милувався тендітною жінкою, яка вчить любити, вірити і боротися за своє щастя. Виставку живопису та графіки Анатолія Заблуди, а також роботи двох його внучок Мар'яни та Зоряни Федишин відкрили у художньому музеї. Серед півсотні робіт майстра переважає пейзажна тематика і ліричні краєвиди. А ще на виставці художник репрезентував свою нову книжку. Подробиці у сюжеті. Анатолій Заблуда – дуже багатогранний митець. Він – живописець і графік, художник-оформлювач, дизайнер і плакатист, а ще поет та філософ. Цікавою є графіка майстра, а саме графічні натюрморти. Живопис Анатолія Заблуди – притаманна певна графічність. У своїх роботах він використовує техніку гуаші, яку вміє надати поетичного характеру. Картини художника – це вся його філософія. Кожна його робота – це своєрідний віршований твір. В лініях та барвах полотен художник зумів передати почуття, які переповнювали душу у мить спілкування з прекрасним. Несподівана виставка, але основне, що мене надихнули мої дівчатка – Коли я розкрив, що вони малюють отакі портрети, вони від мене приховували. От, ну, я не пам'ятаю час, ото як те сталося, але я побачив, кажу, Господі, а чого ви мені це не показуєте? І з того часу, і коли вони мені це показали, і коли я трошки настояв, і коли вони продовжили портрети малювати, ну, я думаю, мені якось треба так по-людськи його, ну, тим більше я ніби художник, щоб їх підтримати. Сьогодні у нас представлений живопис і рисунки. Живопис Анатолія Заблуди, ну, живопис, який позначений його власним почерком, живопис якось поєднаний, напевно, із графікою, із плакатом, і якийсь в нього такий своєрідний живопис, ну, і різного розміру навіть, ось на центральній стіні доволі такий несподіваний розмір, як для краєвиду. Ну і рисунки Зоряни і Мар'яни, які представляють видатних особистостей і Тернополя, і України в цілому. Народився Анатолій Заблуда на Хмельниччині, працював художником-конструктором на Ватрі, брав участь у першому міжнародному конкурсі плакатів Товариства Червоного Хреста в Москві. Проживає митець у Тернополі. Уже понад 15 років працює художником-декоратором обласній державній телерадіокомпанії. Талановиті і внучки Анатолія Заблуди. Зоряна володіє талантом вишивки. Мар'яна любить малювати. На даній виставці представлена тільки одна моя робота. Тобто це портрет Віталія Козловського вишитий. Тобто оригінал зараз знаходиться у співака, а тут тільки фотографія. Мені подобалась творчість Віталія Козловського, тому я хотіла зробити йому такий невеличкий подарунок, вишити його портрет. Малювати я навчала портрети десь з років 12-14. Просто захотілося зобразити, так скажемо, улюблених якихось акторів, там, співачок на папері. Просто побачила, як художники на вулиці, в переходах, допустимо, малюють портрети. Мені також захотілося так само намалювати. Тому я почала потрошки малювати і вдосконалювати свою майстерність.
А ще картини Анатолія Заблуди прикрашають стіни школи ліцею номер 6 Тернополя. Багато картин цієї виставки прикрашають стіни і коридори нашої школи. Значить, це цікавість подвійна. І разом з тим всі роботи, які ось тут ми бачимо, вони пройняті таким особистим духом. Як це зрозуміти? Анатолій Федорович, у нас людина є такою людиною, що говорить: я по великому рахунку не мацькаю, я вкладаю душу. Тобто я відкриваю щось в собі таке цікаве, яке потім обов'язково має бути на полотні. І якраз ці картини, вони якраз це підтверджують. Анатолій Заблуда був учасником виставок художників-аматорів у Тернополі, Києві, Каневі та Москві. Майстром пензля та слова назвали колеги пана Анатолія. Адже окрім художнього мистецтва, у коло його зацікавлень потрапила і поезія. Він є автором багатьох збірок поетичних мініатюр. Цього разу Анатолій Заблуда презентував ще одну поетичну збірку «Дозвольте мудреці сказати». Поціновувачі мистецтва можуть відвідати виставку до кінця листопада. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам гарного завершення дня. Залишайтеся разом з каналом ТТБ і на все добре.